За 300 днів своєї безглуздої війни росіяни неабияк спотворили Запоріжжя та майже ущент зруйнували навколишні вільні села і містечка, які ледь не щодня зазнають артилерійських атак терористів. Для обласного центру найпекельнішим став жовтень, коли окупанти завдали кількох потужних ракетних ударів просто по житлових кварталах, убивши та скалічивши десятки людей. Але ті, хто вижив під тими бомбардуваннями, не занепадають духом. Хтось узявся лагодити понівечене житло самотужки, а декому благодійники навіть зводять новий дах над головою. Цей квартал на околиці Запоріжжя одним з перших зазнав удару російських терористів. Наприкінці травня ті вгатили по місту 4 ракетами. Одну збили сили ППО, інші впали у різних районах. Тут 7 будинків були зруйновані майже ущент, десятки пошкоджені. Того дня одна людина загинула, кілька дістали поранень. Взрив пройшов 5:13. Взорвалось у нас во дворі. Олександр – один із тих, кого терористи того дня позбавили даху над головою. Та для нього і ще однієї знедоленої родини благодійники зводять житло. Роботи, каже будівельник Ілля, лишилось обмаль. Наружні роботи закінчуємо, завтра вже фактуру положимо. І приступимо к внутрянці. Вже приступили. Восени терористи заходились оскаженіло закидати місто ракетами. Доходило до 16 вибухів за ніч. Двічі поспіль росіяни поцілили готель у центральному парку та автосалон. Склад запасних частин – около 2 мільйонів гривень. А такий автоцентр до війни стоїв десь 1 200 000 300 доларів. Закінчиться війна, відстроїмося, будемо працювати далі. Жовтень став для Запоріжжя пекельним. Тоді упродовж лише кількох діб російські терористи завдали 3 потужних ударів по житлових кварталах, шматуючи багатоповерхівки та приватні будинки. Я відповідаю, родився другий раз. Просто другий раз. У цій висоці у спальному районі загинуло 15 людей. Жертв могло бути більше, та горішні поверхи устояли після вибуху. І мешканці звідти евакуювалися. Бетонні перекриття упали згодом. Біля зруйнованого під'їзду 5-поверхівки в середмісті. Оберемки квітів і свічки на згадку про загиблих тут. Провалля огороджене, подальша доля будинку невідома. Пан Сергій, у будинку якого російська ракета так само рознесла під'їзд, узявся до буденних справ. Замовив вікна, мовляв, уже час усе лагодити. Як вам удобно, це треба все викидати з балкона, робити по-новому. У його будинку, каже чоловік, росіяни вбили 8 людей. Декого він знав особисто. Тарас, хірург, поїв Сергій з першого етажа, з 18-ї квартири. Теж в суботу відмітив 55 років, а воскресіння не стало, парня. Від початку своєї навали росіяни вбили на Запоріжжі понад 300 цивільних, із яких 12 діти. Майже 1000 скалічили. Посадовці підрахували, росіяни своїми терористичними обстрілами завдали збитків на мільярди гривень. Лише шкіл і садочків розтрощили майже 200. Медзакладів – 55. За останньою інформацією, на сьогодні по області 6285 об'єктів пошкоджено або знищено. З них 38% – це саме житлові будинки, 297 – багатоповерхових і більше 2000 вже приватних домоволодінь. Відновлення буде після повної деокупації, після повного обстеження. Та запоріжці не занепадають духом і намагаються нині відновити знищене. Пан Олександр, який поки що безхатько, ймовірно святкуватиме входини під Новий рік, кажуть будівельники. Немає нічого неможливого, як і перемога наших хлопців. Андрій Почтєр, Артем Дежанков, Факти СІТВ, єдині новини.